Мені здається, що за ці 3 роки дуже багато людей, які в тому числі потрапили або в парламент, або зараз при владі, або вже пішли з громадського суспільства, зараз не розуміють, до чого ми йшли 3 роки тому. Трошки втратились орієнтири. А з іншого боку, ми розуміємо, що ті люди, які пішли у 2014 році, вони жагають просто реваншу, вони хочуть повернутися. Але насправді багато речей повертається і без них. Повертається корупція, повертається зараз вже схеми, коли віджимають бізнес, повертається кругова порука, повертається принцип прийняття рішень за лояльність, за принципу лояльності, за принципу корисності тій чи іншій команді, ані країні, ані людям. Повертаються принципи, коли маніпуляції стають важливішими, ніж просто щира розмова. Повертаються принципи, коли зараз владу все ще намагаються отримати за рахунок якихось політтехнологій, а не просто зустрічі з людьми, намагання зрозуміти людей, почути їх дійсно і пояснити свою позицію.